Ти був і у племенах, і у японських мегаполісах. А що знаєш про українські традиції? Про Україну взагалі щось знаєш? В 2000 році мені було 17 років, і я вперше устроївся на роботу в редакції газети. І мої перші командировки були на Західну Україну. Я знімав вертеп 7 числа января і знімав Маланку в Чернівецькій області, в Великому Кучурові. І там всі неженатые парні села переодівались в медведі і бились батагами на центральній площаді, бились до крові. І я там провел 2 дня, мене всі пытались напоїти, я как-то устояв. От така у мене була закалка в 17 років, і именно это привило во мне любовь к путешествиям. Мне вот захотелось жить в этом экспедиционном ритме, после этого уже хотелось все время куда-нибудь ездить и что-нибудь искать, разведывать. Начиналось это все с Украины. Ти нещодавно їздив з туром зі своїми розповідями про мандри. Іноді, коли ти мандруєш Україною, може ця мандрівка бути ще більш екстремальною, ніж підйом на Еверест. Екстремально було. От сейчас я ще болею до сих пор, потому что в некоторых залах зимой выступать очень тяжело. Я почувствовал себя в роли актера, гастролера, когда ты выходишь на сцену, а там плюс 15. И тебе 4 часа нужно работать в костюмчике, в рубашечке, а потом еще где-то в среднем 3-4 часа я раздаю автографы и делаю селфи, и люди стоят в очереди. И к нам даже сейчас обратился Национальный реестр рекордов Украины. Приезжает специалист реестра, он стоит со счетчиком и считает автографы. Они хотят вывести среднеарифметическое, посчитать, сколько автографов было роздано за тур, и, возможно, это будет новый рекорд.